Харків ранок. Комунальники наводять лад, вивозять сміття зі спальних районів. Працюють, як завжди. Тільки от квартали подекуди нагадують кадри з фільмів катастроф. У центрі міста вдень на перший погляд все, як і раніше. Охайні вулиці, на урнах висять свіжі пакети, на клумбах квіти. Люди підмітають сміття, працює громадський транспорт. Площею Свободи йдуть усміхнені дівчата у сукнях та з квітами. Але в цей же час за окружною дорогою комунальники, будівельники та військові будують укріплення для міста, щоб ворог не пройшов на Харків по землі. Ми дуже багато сьогодні робимо по укріпленню нескольких линий обороны города Харькова. Мы укрепляем город Харьков несколькими кольцами обороны, чтобы город Харьков был неприступен для российского агрессора. Але нормальне життя кінчається, тільки но на місто опускається ніч. О 23-й вже всі харків'яни знають і чекають, починається повітряна тривога. І на місто летять іскандери. Харків'яни вже порахували. Відпуску з території Білгородської області й до вибуху 70 секунд. Відстань і час настільки невеликі, що перехопити ці ракети не вдається. Кожної ночі від 2 до 6 потужних вибухів. Останнім часом менше 6 ракет на Харків не запускають. Цього тижня їх мішенню були школи, автосалон та малі підприємства, які ще працюють. Ось ракета влучила прямо в центр заводу, який виготовляв запчастини до сільгосп та комунальної техніки. Бетонні стіни розлетілися на півсотні метрів. Шматки металевої обшивки даху зависли на високовольтних дротах. Прямо в центре цеха огромная воронка, то есть явно было, что здесь целенаправленно сюда целили, или маяк стоял, или наводили. И теперь предприятие полностью разрушено, полностью остановлено, люди потеряли работу. Куди цілили тут, невідомо. На Павловому полі, спальному районі неподалік середмістя, ракета вдарила поруч із житловим будинком. Зробила величезну вирву, побила вікна. Одна з ракет влучила в місці, яке знаходиться приблизно у мене за спиною. Тобто, як ви бачите на картинці, це жилий масив міста, в якому проживають мешканці, відсутні будь-які розташування Збройних сил України, територіальної оборони. Тобто, скоєно ще один злочин проти людяності, ще одне підтвердження того, що росіяни – це нація, яка вміє лише вбивати жертви і красти. Крім нічних ракетних обстрілів, на цьому тижні додалися ще й денні артилерійські. Всі ці дні артилерія гатить по промисловій зоні індустріального району. Палають пожежі. У понеділок смерчами, начиненими касетними снарядами, вдарили по Салтівському і Немишлянському районах. Це протилежні боки міста. Загинуло 9 людей. Тяжкі поранення отримали діти. Нові будинки вважалися єдиним острівком відносно безпечного життя в Харкові. Тепер безпечних місць для життя в Харкові не лишилося. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».